Ми відключимо тести вібрацій перед кожним друком та заробимо А1 справді тихим. Зменшимо час, який потрібен для початку друку. Також розглянемо, як працює алгоритм Input Shaping. Інженерне ранчо. Під час руху принтера на певних швидкостях виникають вібрації. Вони можуть накладатись одна на одну і підсилюватись, що впливає на якість друку. Особливо на зовнішні стінки, де з'являється ехо. Алгоритм Input Shaping визначає діапазон, у якому виникає резонанс і найбільші вібрації, та намагається їх погасити за допомогою різних алгоритмів. Це дозволяє друкувати швидше, тихіше і отримувати кращу поверхню, без еха. Калібрування частоти шейперів зазвичай потрібно після змін у механіці, при заміні деталей або зміни натягу ременів. Але запуск перед кожним друком у цьому випадку більше шкодить. Швидкий тест проганяє принтер через діапазон пікових вібрацій, що з часом може знижувати жорсткість конструкції та може пришвидшити розкручування гвинтів, наприклад на хотенді. Це можна відключити. Відкриваємо слайсер і вмикаємо розширений режим. Далі переходимо в налаштування принтера в розділ G-код. Нам потрібен стартовий G-код, який виконується перед початком друку. Виділяємо весь код через комбінацію клавіш Ctrl-A і копіюємо через Ctrl-C. В орці все робиться аналогічним чином. Далі відкриваємо будь-який текстовий редактор. Я використовую VS Code, бо він підсвічує синтаксис. Але підійде і звичайний блокнот. Створюємо файл і вставляємо скопійований код. У нижньому правому куті обираємо синтаксис G-код. Так зручніше працювати. Далі через комбінацію клавіш Ctrl-F відкриваємо пошук. Нам потрібно знайти команду M970. Вона відповідає за запуск тесту резонансів. Команда знаходиться в секції MeshMode FastCheck. M1002 – це внутрішня команда початку перевірки. G1 – це команда переміщення. Ми вказуємо, яку вісь рухати, куди, і FeedRate – це швидкість у міліметрах за хвилину. M400 – це пауза до завершення рухів. M970 – це якраз запуск тесту резонансів. M974 аналізує результати, а команда M975 вона активує компенсацію вібрацій. Щоб відключити перевірку, нам потрібно закоментувати команди M970 і M974. Оскільки інші команди в цьому блоці це лише переміщення, немає сенсу їх залишати. Я коментую весь блок. Це економить приблизно 30 секунд і друк починається швидше. Команду активації M975 ми також прибрали, оскільки вона дублюється в наступній секції. Копіюємо змінений G-код і вставляємо його назад у слайсер. Краще одразу створити профіль із відповідною назвою. У описі буде посилання на готові файли з кодом. Запускаємо друк і перевіряємо результат. Тепер вібрацій не має бути. Я надрукував два рівні тестові моделі башти для Input Shaping зі стандартними налаштуваннями і без калібрування перед друком.
Це чорний глянцевий PG, на ньому дефекти відразу видно. Суттєвої різниці в якості я не помітив. Якщо помітите погіршення якості або ехо, калібрування завжди можна запустити вручну з меню. Я відключив швидкий тест близько півроку назад, і все працює стабільно. Через кожних 500 годин я запускаю калібрування вручну. Якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал. По А1 буде ще декілька відео. Але в наступному ми трошки відійдемо від теми принтерів і будемо тестувати X-Ray промені. Побачимось у наступному відео.